Вітаю, мене звати Гонан Сиванич, і я хочу детальніше розповісти про проекти Молодої Лемківщини, які ми реалізовуємо у співпраці та за підтримки Організації оборони Лемківщини у США. Зокрема, цього року ми продовжили випуск проекту Лемко Ньюс. Це відеопроект, який має на меті зібрати та систематизувати найважливіші новини із лемківського світу. Крім того, це є декілька авторських рубрик, в яких ми, зокрема, розглядаємо цікаві лемківські слова, розповідаємо про історії пісень. Вважаємо, що такий формат потрібен, що він має важливе значення для поширення інформації, для збереження історії про діяльність сучасних лемківських організацій та про сучасні події. Іншим відеопроектом, який має просвітницьку мету, є проект Lemko FAQ. Він створений на основі формату FAQ, тобто часто поставлених запитань. Ми зібрали список поширених запитань про лемків, про лемківщину і готуємо розлоги і детальні відеосюжети, в яких є відповіді на ці запитання. Вважаємо цей формат дуже перспективним, адже є можливість охопити людей абсолютно з різних середовищ і розповісти їм про лемків. Програма Lemko FAQ виходить на каналі Молодої Лемківщини на YouTube, і кожен випуск містить підсумки на якусь певну тему, наприклад, хто такі лемки або якою мовою розмовляють лемки. Ще одним актуальним проєктом, над яким працюємо у 2021 році, є нова версія лемківського співаника. У 2018 році ми видали співаник, який був нашим незамінним другом під час проведення лемкоспівів, але з того часу ми вивчили багато нових пісень, і тому, відповідно, їх хотілося би включити до цього співаника, адже це такі популярні пісні, які, зокрема, звучали під час телепередач «Лемкоспіви в авто» або під час циклу «Лемкоспіви в Америці». Нова версія співаника містить 85 пісень, це на 30 більше, ніж було у попередньому випуску, і віримо, що цей співаник допоможе нам далі популяризувати і поширювати лемківську пісню, лемківську спадщину. Хочу також згадати, що цього року ми розпочали новий для себе напрям роботи, це випуск тематичних лемківських сувенірів. Зокрема, ми зробили сумки з зображеннями на лемківську тематику, ми зробили дуже гарні лемківські наліпки, а також значки. Сподіваємося, що такий продукт також допоможе популяризувати лемківську культуру та лемківську спадщину у широких колах. І важливо, що ця ідея з'явилася під час нашої поїздки до Сполучених Штатів Америки у 2020 році. І завдяки співпраці та підтримці Організації оборони Лемківщини ми можемо планувати і реалізовувати такі цікаві проекти. Тому хочу висловити подяку Організації оборони Лемківщини за цікаву співпрацю, за консультативну та матеріальну підтримку наших проєктів. Цінуємо нашу співпрацю і впевнені, що в майбутньому вдасться реалізувати ще більше.